Українське кіно. Без перебільшення констатую, що воно здобуває все більше і більше популярності, зокрема за останні 5 років, не лише в нашій країні, але і поза її межами. Утім, є один нюанс. На жаль, українське кіно, воно є збитковим. Я, звісно, кажу не про всі стрічки. У чому причина? У тому, що довіра українського глядача до власного кіновиробництва маленька, низька, чи все ж таки у нас дуже велике засилля російськомовного контенту або взагалі російських фільмів, серіалів і так далі. У чому ж причина? Спробуємо розібратись разом із Пилипом Іллєнком. Поїхали. Пилип Іллєнко – український актор, продюсер, політик. 41 рік, народився у Києві. Знімався у фільмах «Лісова пісня Мавка», «Легенда про княгиню Ольгу», «Аве Марія» та інших. 1999 року закінчив Інститут міжнародних відносин Київського університету імені Тараса Шевченка. Магістр міжнародного права. Професійно займався юриспруденцією. Першу роботу за фахом розпочав у Департаменті міжнародного права Міністерства юстиції. Був і юридичним консультантом в Укртелекомі. Згодом продюсував художні фільми «Молитва за гетьмана Мазепу. Нова версія» і стрічку «Толока». Політичну кар'єру Іллєнко розпочав 2010 року, коли став депутатом міської ради міста Українка, що на Київщині. Потім був кандидатом у народні депутати від партії «Свобода», але до парламенту не потрапив. Останні 5 років був головою Державного агентства України з питань кіно. Нещодавно подав у відставку. Пилип Іллєнко саме зараз на телеканалі АТР. Я вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру. Як ви вже зрозуміли, Пилип Іллєнко, екс-голова Державного агентства України з питань кіно, є гостем нашої студії. Я вас вітаю. Добрий вечір. І, по-перше, звісно, дякую дуже, що знайшли час, приїхали поспілкуватися. У нас є аж цілих вже трошки менше 55 хвилин. Хочу нашим глядачам одразу нагадати, що ви маєте можливість дзвонити нам до прямого ефіру, писати, будь-що. Номер нашого вайбера саме зараз побачите. Будь ласка, дзвоніть, телефонуйте, можете навіть дзвонити нам у наш скайп. І по відеозв'язку будемо з вами комунікувати, спілкуватись, можете напряму поставити питання до нашого сьогоднішнього гостя. Отже, почнемо. Я не можу не спитати про останню новину щодо того, що ви написали заяву про відставку. Ви вже це коментували в деяких засобах масової інформації, але хочеться, щоб і для нашої аудиторії, для наших глядачів так само прокоментували. От основне і загальне, з чим пов'язане ваша заява про відставку? По-перше, я щиро вважаю, що я виконав свою місію на посаді голови Держкіно 5 років і 10 днів. Я прийшов туди працювати в дуже складній ситуації, 14-й рік, повне припинення фінансування, колапс виробництва, відсутність перспективи, війна, незрозуміло, що робити. За 5 років ми вивели українську кіноіндустрію на той рівень, коли вона знаходиться вже в ситуації сталого розвитку. Я думаю, що моя місія на цьому завершена. Крім того, я, очевидно, не є членом команди тої, яка зараз перемогла на виборах, здобула повноту влади в Україні. Хай беруть на себе відповідальність і демонструють успіх, демонструють те, чого від них очікує виборці їхні. Тобто, чи можна порівняти ваше звільнення особисто за власним бажанням з тим, що все ж таки влада змінилася в країні? Як ви сказали, те, що ви не є членом? Це одна з причин, так. Це не єдина причина, і я планував цю відставку заздалегідь ще навіть до парламентських виборів, просто я про це не говорив публічно, але незалежно від їхніх результатів, я планував подавати відставку. Наскільки ймовірно, що вже новий склад уряду і вже за правління Зеленського знову вас призначить на цю ж посаду? Я думаю, що така ймовірність відсутня просто повністю. А навіть якщо б вона і була, то я би на це не погодився вже.
Розкажіть, будь ласка, про, я не знаю, чи можна це назвати конфліктом, але були такі суперечки з Офісом президента. Це стосується, якщо не помиляюсь, Федора Добронравова. Ось сайт atr.ua, до речі, про це писав. Я хочу зацитувати, нагадати нашим глядачам, що от ви закликали президента України Володимира Зеленського відмовитися від показу серіалу «Свати» на телеканалі 1+1, бо заборона на показ телесеріалу «Свати» була видана після того, як одного з акторів Федора Добронравова внесли до чорного списку Мінкульту за незаконне відвідування окупованого Криму. Однак пізніше його прибрали з цього списку через відповідне рішення суду, а Мінкульт, в свою чергу, не подав апеляцію на це рішення. Хочу наших режисерів одразу попросити, якщо є можливість, ми знайшли спіч Федора Добронравова про те, де він якраз от тему Криму і обговорює, і саме через це відео йому і було заборонено в'їзд до України. Є у нас відео, можемо зараз показати? Хожу на репетицію, він говорить, що так і так. Я хотів залишитися в стороні від політики, але тут раптом я приходжу на репетицію, а він мені каже, мовляв, так і так, ти в списках людей, які проти приєднання Криму до Росії. Я ніяким боком не можу бути зарахований до цього списку. Я люблю свою країну і навпаки вважаю, що Крим повинен повернутися, як він і повернувся в лоно своєї Росії. Я вважаю, що артист не повинен бути в політиці. Навпаки, творчі люди повинні намагатися нівелювати конфлікт між державами. І згладити конфлікти між государствами. Ну ось він згладив конфлікт, як він сказав. Утім, все ж таки в політику поліз і знову ж таки про тему Криму заговорив. Ваша тодішня реакція і взагалі, як ви все це бачите щодо того, що деяких артистів, які виступали на окупованих територіях, Макс Корж там був у цьому списку, Федір Добронравов, інші там і так далі. Як ви реагуєте на це? Дивіться, давайте я трошки розкажу взагалі про цю ситуацію. На 17-й рік Служба безпеки України вносить Федора Добронравова до переліку персон нон-грата. І за це відео, і там за інше його висловлювання, за поїздки в Крим, причому з метою професійної діяльності, а не там до родичів чи щось таке. Певні є там скандальні були пов'язані з ним події, там якась бійка була з українцями з політичних мотивів. І так далі. І все це в комплексі СБУ вносить подання до Мінкульту. Мінкульт його в цей список інтегрує, який називається список перелік осіб, що становлять загрозу національній безпеці. На підставі цього, згідно закону, ми мали анулювати прокатні посвідчення, тобто заборонити свати. Що ми і зробили. Після чого там були емоційні заяви пана Володимира Зеленського, і плюси оскаржили ці дії в суді, тобто всі три події: рішення СБУ, рішення Мінкультури і Держкіно, але вони між собою були логічно пов'язані. І так співпадає, що під час виборчої кампанії, коли вже стало зрозуміло, хто перемагає, суд, окружний адміністративний суд міста Києва, який зараз не сходить з шпальт новин, ухвалює рішення скасувати власне рішення СБУ і також рішення Мінкультури і Держкіно як такі, що ґрунтуються на ньому і одне на одному відповідно. Причому, коли СБУ ухвалювало рішення, воно насправді не з'ясовувало, чи їздив, чи не їздив в Крим він. Чи заявляв він це, чи це, наприклад, якийсь монтаж, чи дійсно він становить загрозу, чи ні. Суд мав претензії до СБУ, що вони якусь довідку там, яка взагалі є внутрішнім документом СБУ, що вони нібито, на думку суду, її неправильно склали, цю довідку. От і все. І на цій формальній підставі скасовуються всі ці рішення, і так само суд апеляційної інстанції це підтверджує. До речі, апеляційна інстанція навіть окремим абзацом написала там, що всі дії Держкіно були законні. Але оскільки ті два рішення скасовані, то наше якби автоматично теж туди ж йде. Але якщо це було таке суто формально питання довідки, чому б тоді Службі безпеки було не внести правильну довідку скласти і відповідно направити її знову в Мінкультури. І навіть не направити в Мінкультури. В Мінкультури йде подання, а не довідка ця.
І, власне кажучи, повторити весь цей шлях. Але такого не сталося. Я думаю, що причини для всіх очевидні. І тому ми не мали права не видати знову прокатне посвідчення на цей серіал. Але я вважав необхідним пояснити ситуацію широкому загалу і записав тоді відеозвернення до пана президента, провівши певні аналогії щодо того, як насправді це виглядає, і зазначивши, що це питання вже є політичній площині і моральній. Воно давно вийшло суто з юридичного виміру. Власне кажучи, відповіді я не отримав, і не сильно я і розраховував на неї, скажу чесно. Особисто з Зеленським вже зустрічалися, бачились, знайомі? Після його обрання президентом ні, не бачився і не зустрічався, а до, скажімо, його обрання, звичайно, він також працює в галузі кіно, в тому числі. І, звичайно, я з ним був знайомий за професійною діяльністю. Ми співпрацювали, мається на увазі 95-й квартал і Держкіно. Ми підтримували їх проєкт, де, власне, пан Володимир був режисером і продюсером, і виконавцем головної ролі. Фільм «Я, ти, він, вона». Але ми ще й до того познайомилися. Чи є проблема тільки в Добронравові? Тому що, по суті, ось була інформація днями, що 1 серпня в окупованому Криму якраз виступають з концертом, зі своїми виступами, актори серіалу «Свати». Чому така вибірковість? Так. Тому що історія з Добронравовим – це ж історія 17-го року. Очевидно, на події, які свіжі, мала би теж бути якась реакція Служби безпеки і інших відповідальних структур. А ви особисто як вважаєте, ось ці заборони, коли у нас це впровадили ще за часів Петра Порошенка, коли усім, хто в'їжджає в тимчасово окупований Крим, забороняти в'їзди, потім ці скасування, знову ж таки, особисто ви, як громадянин, не як голова чи екс-голова Держкіно, вважаєте, чи треба таке, чи доцільне? Я абсолютно згоден з такою політикою. Я вважаю, що люди, які не визнають територіальну цілісність України, люди, які не поважають суверенітет нашої держави, більше того, які його свідомо порушують просто порядок перетину нашого кордону, вони мають підпадати під покарання. В деяких країнах за це взагалі-то передбачено кримінальне покарання. Наприклад, в Грузії за в'їзд в Абхазію, наприклад, з боку Росії, якщо це потім буде з'ясовано, то можна мати в тому числі проблеми, пов'язані з перебуванням у в'язниці. Я думаю, що це визначено законом. Я цілком впевнений, що так само має діяти і Україна. Я навіть вважаю, що, можливо, недостатньо просто не пускати. Думаю, що цілком можна ставити питання про кримінальну відповідальність за це. Ви, коли писали про те, що йдете у відставку, ви доволі по-доброму, спокійно пішли і побажали своєму наступникові продовжувати справу і розвивати ще більше кінематограф. Враховуючи на те, що в команді Володимира Зеленського дуже багато сценаристів, акторів, продюсерів, шоуменів і людей, які тямлять у шоу-бізнесі, це не є секретом. Чи взагалі, наскільки вважаєте, що вони можуть зробити такого, щоб ще краще зробити українське виробництво? Я маю на увазі, починаючи 5 років тому і надалі. Тобто, що можливо, ви не зробили? Які актуальні зараз задачі стоять? По-перше, це вже задача сталого розвитку, тобто підтримка тих позитивних тенденцій, підтримка формування незалежних потужних інституції, яка здійснює державну підтримку в кіно. Це повноцінний запуск закону про державну підтримку кінематографії, бо Рада попереднього скликання так і не ухвалила необхідні для цього закони. В тому числі запровадження так званих кеш-ребейтів, тобто субсидій з повернення частково витрачених коштів іноземними кіновиробниками. А загалом, якщо коротко, так і не сильно вдаватися в професійну таку технічні деталі, все, що здобути, треба зберегти і розвивати. Всі ті розпочаті проекти варто
підтримати і завершити, довести до завершення. От це найголовніше, тому що кінематографісти мають відчувати, що влада у відношенні підтримки кіномистецтва і кіноіндустрії має певну тяглість. Тільки тому, що попередня влада щось зробила, в тому числі хороше, не треба це скасовувати. Просто тому, що влада змінилася. І це, власне, була ще одна причина моєї відставки. Тобто я дійсно не хотів, щоб, там, шукаючи приводи, наприклад, мене звільнити, якісь вчинялися дії просто по відношенню вже до самої індустрії. Ось дивіться, ще одну тему, яку хотів підняти і проанонсував на початку. Я от відкрив два посилання. Маємо фільм «Кіборги», його кошторис 48 мільйонів гривень, касові збори 23,2 мільйони гривень. Відкриваємо «Скажене весілля», яке так само за підтримки Держкіно було створене. Кошторис 10,8 мільйонів гривень, касові збори 54,9. До чого я все це веду? Чи вбачаєте ви і подалі фінансувати, підтримувати виробництво безпосередньо військової тематики фільмів, попри те, що показує статистика, що все ж таки касові збори менші? Дивіться, я хочу просто пояснити, щоб всі ми розуміли, що державна фінансова підтримка кіно – це не інвестиційна діяльність. Тобто це не та ситуація, що от у державі просто є там зайві півмільярда гривень, і вона думає, куди б вигідно їх розмістити. Да? Ну, очевидно, що мета цієї програми зовсім інша. Мета цієї програми – підтримати індустрію і створення продукту, який не може бути створений суто за ринкових умов. І таким чином ми за рахунок цих коштів, ну, умовно кажучи, компенсуємо різницю, даємо субсидію різницю між вартістю виробництва, собівартістю, яка є очевидна і виходить з ринкових умов, і також потенційною можливою сумою касових зборів. Фільм «Кіборги» теоретично не міг окупитися на українському ринку, тому що, наприклад, найбільшу касу минулого року зібрав фільм «Аквамен», трошки більше 100 мільйонів гривень. 100 мільйонів гривень, якщо б навіть «Кіборги» зібрали 100 мільйонів, вони б не окупилися при бюджеті 44. Дуже проста математика, адже касові збори – це зовсім не сума, яку отримує виробник. Касові збори 50% забирає собі кінотеатр. З того, що залишилося, 10% забирає собі дистриб'ютор. Після цього, з тих коштів, які залишилися, компенсуються витрати на промокампанію, на рекламу фільму і на накладні витрати на саму дистриб'юцію, виготовлення копій, логістика і так далі. І лише от після цього всього, те, що залишилося, це є доходом правовласника. Тобто, грубо кажучи, це і є повернення вже інвестицій. Тобто, для того, щоб... Тобто, це не 52 мільйони отримали продюсери «Кіборгів». Вони отримали суму значно менше. «Кіборгів», перепрошую. «Скажене весілля». «Скажене весілля». Вони отримали суму значно меншу. А тоді який сенс, от, наприклад, «Скажене весілля» знімати у випадку, якщо воно не воно прибуткове? все одно було прибутковим. А тому, що треба зробити? Ну, в ідеальних але, умовах. дивіться, дійсно, є успішні вже кейси, їх всього, насправді, теж, по-моєму, 4 чи 5, і вони з'явилися буквально 2 роки назад, в тому числі в результаті державної політики в галузі кіно, щодо того, що можуть окупитися малобюджетні комедії в Україні. Тому що вони тому що на ролі туди запрошуються топ-зірки шоу-бізнесу, не кіноактори, а там в «Скаженому весіллі» була ціла плеяда просто суперзірок сучасних українських, які є телеведучими, такими як Юрій Горбунов, є музикантами, такі як Потап і Монатік, і Винник, і блогерами там розважальними. Петя Бампер там теж зіграв. І так далі, і так далі, і так далі.
Ну, я гадаю, Олег Вінник зібрав всю жіночу аудиторію. Ну, тобто, з продюсерської точки зору, це була виправдана політика. Що в ідеальних, як за умови ідеальних умов в Україні, я маю на увазі на фоні у рамках кіновиробництва, треба було б зробити, аби українське кіно будь-якого жанру було б прибутковим і на цьому реально можна було б робити бізнес-клас? Для цього, по-перше, є певні умови, які треба змінити, які стосуються не кіно, а загалом взагалі ситуації в країні. Це купівельну спроможність населення. У нас кінотеатрів дуже мало. У нас кінозалів на всю країну от в цьому році стало 540. В минулому було 510 кінозалів, кінотеатрів значно менше. Більшість населення взагалі живе в містах, де нема кінотеатрів. Я правильно розумію, кінозали ви маєте на увазі от, звичайні кінотеатри, чи це державні кінотеатри? Будь-які. Будь-які. Будь-які діючі зали. Будь-які. І приватні, і комунальні, державних нема, є приватні і комунальні. Отже, на такому маленькому ринку взагалі купити кіно практично неможливо. Інші ринки, які в цивілізованих країнах приносять серйозні кошти, це телеринок і ринок діджитал, такі і VOD-сервіси, типу Netflix там, і так далі. Вони в Україні теж обмежені. Що стосується телебачення, всі медіагрупи основні, які купують права на фільми, вони є збитковими, тому дуже невеликі гроші витрачають на фільми, які порівняно з їх собівартістю є просто смішними. А в інтернеті, ви прекрасно знаєте, панує аудіовізуальне піратство. І все, що потрапляє в телек, тут же через годину є на торрентах, є на піратських сайтах. І тому платити за цей перегляд цього контенту немає ніякого сенсу, бо він є безкоштовний в відкритому доступі. Це вже питання до кіберполіції. Це питання до кіберполіції і взагалі до того лобі аудіовізуального піратства, яке принаймні в минулій Верховній Раді було потужно представлено. Дякуємо за цю відповідь. І ще хотів, от знову ж таки, в рамках кіновиробництва спитати наступне. За межі України. От чому, наприклад, американські фільми, я, можливо, повторюся, але чому от американські фільми транслюють по всьому світові, а українські кінострічки все ж таки рідко можна зустріти за кордоном? В принципі, давайте дамо собі відповідь, чому весь світ їсть Макдональдс, чому ми ходимо всі в американських джинсах, а позаду хати в Америці чому немає? ми слухаємо всі американську музику, читаємо американські книжки. Тобто американці це будували сторіччями. І в тому числі для цього склалися певні геополітичні умови в результаті двох воєн в Європі. Тобто про це можна порівнювати Україну і Сполучені Штати Америки в розрізі кіно і не порівняти їх в розрізі всього іншого. Це просто некоректне порівняння. Індустрії в світі, кіноіндустрії, які здатні системно експортувати свій кінопродукт на глобальний ринок, крім американців і афільованих дуже сильно з ними британців, за рахунок мови в першу чергу і історичних зв'язків, хіба що можна назвати зараз французів, які можуть і іноді роблять дійсно там блокбастери світового масштабу. Ми їх всі чудово також знаємо. Але теж там це зразу вже на порядок менший масштаб, ніж Америка. Америка є, фактично це не американське вже кіно, це глобальне кіно. Америка займається пошуком талантів і пошуком, скаутингом ідей по всьому світу. Там Шварценеггера вони там знайшли в Європі, запросили, виник в Кореї там помітний режисер, який зняв кілька успішних фільмів, який зараз я просто не можу вимовити його правильно прізвище, вибачте, який цього року отримав приз в Каннах. Він попередні кілька фільмів зняв в Америці, тому що вони шукають таланти, це як збірна світу грає. Це не збірна, кінематографічна збірна Сполучених Штатів Америки, це збірна світу. Ми просто не знаємо, що Мел Гібсон австралієць, направду, Пітер Джексон з Нової Зеландії і так далі. Це все
Ну, плюс англомовність. Англійська мова – це мова міжнародного спілкування. І фільми, зроблені англійською мовою, вони зразу мають глобальний ринок, причому ринок платоспроможний розвинених країн, де захищаються авторські права. І так що це таке. І плюс у них не знищували спеціально національний кінематограф ніколи. У нас все відбувалося. Скільки років в Україні треба для того, аби відродити повноцінно круте кіновиробництво? Я зауважу, воно зараз є. Я особисто намагаюся переглядати усі українські. Якщо порівняти з яким періодом? От, Порівнюючи з періодом розквіту поетичного до війни кіно? і до окупації Криму. От останні 5 років... До війни українське кіно знаходилося в гіршому стані, ніж зараз. Так. І скільки ще років треба, аби було, на вашу думку, не ідеально, але добре, і аби була добра, хороша атмосфера для створення кіновиробництва? Ну, за умови того, що буде розвиватися економіка, платоспроможність населення, припиниться імміграція і продовжиться українізація, я думаю, що років 5 сталого розвитку виведе українську кіноіндустрію ще на новий щабель. Дякую за цю відповідь. Давайте перейдемо трошечки ще до, ви опублікували свій звіт про виконану роботу. Одразу хочу сказати нашим глядачам, що вже під кінець ефіру, хотів зараз для вас показати, чесно кажучи, але вже вирішив під кінець ефіру. Це я особисто попросив нашого редактора Назара, він не планував це брати, утім трейлер. Я наштовхнувся на один з трейлерів нових фільмів, називається «Іловайськ». Мене він дуже зачіпнув, і от аби трошечки потримати інтригу, ми його покажемо повністю, цей трейлер, в ефірі. Дочекайтеся, якраз от під кінець ефіру все це покажу, а зараз давайте перейдемо більш до вже звітностей. Будь ласка, якщо можна, якщо по пам'яті пам'ятаєте, знову ж таки порівняти кількість вироблених фільмів до того, як ви прийшли і очолювали Держкіно, і після. Тенденції. Кількість вироблених фільмів в рік – це результат роботи попередніх років. В 2015 році, коли я почав, був там ще початок моєї роботи, було вироблено 3 фільми повнометражних ігрових. Загалом більше фільмів було, але ми будемо брати там те, що всі вважають кіно, це художній повний метр. Було 3, завершено виробництвом. Всі вони були розпочаті ще до революції і зупинилися там на певному етапі, і ми їх змогли відновити, довести до логічного завершення. В 2018 році повнометражних ігрових фільмів було завершено вже 26. Тобто це різниця майже в 9 разів за 3 роки, якщо ми говоримо про кількість. Якщо ми говоримо про якість, то всі лідери каси української, яких ви називали, в тому числі, це фільми, створені за підтримки Держкіно. І всі фестивальні хіти, практично, які у нас були, це теж фільми, створені за підтримки Держкіно. Тобто «Донбас» минулого року, який там об'їздив, я втратив вже облік кількості фестивалів і нагород цього фільму, але сталося це все з Канн, почалося з призу за кращу режисуру Сергія Лозниці в програмі «Особливий погляд». Дуже потужно минулого року мав фестивальну дистриб'юцію фільм «Вулкан» Романа Бондарчука. І от зараз великі сподівання у нас на «Атлантиду» Валентина Васиновича. Ось я відкрив звіт, опублікований Закон України про державний бюджет України на 2019 рік. Видатки Державного агентства України з питань кінопередбачення на рівні 521 мільйон 231 тисяча гривень. Це на 2019 рік. На що ці гроші вже витратили чи підуть? Там, 505 мільйонів, власне, на кіно. Решта – це отримання апарату і адміністративні видатки. І з цих грошей десь приблизно 455 мільйонів це буде на виробництво, 45 на заходи з просування і популяризації, як в Україні, так і за кордоном. І 5 це утримання центру Довженка, не утримання, а дотації центру Довженка. І ще там є невеличкі бюджети на виплату премії імені Олександра Довженка,
виплати спілці кінематографістів і гранти президента молодим діячам галузі кіномистецтва. Тобто я правильно розумію, якщо наступного 2020 року знову ж таки вийдуть кінострічки, то вони по суті фінансувалися за рахунок 2019 року цього бюджету? Вже розписується перша половина року українськими стрічками готовими, які вже є вироблені. Вони просто не виходять цього року, бо нема куди їх ставити, щоб знов не виходили щотижня і один в одного не забирали аудиторію, переноситься це все на наступний рік. І я так хочу всім сказати, що ми на наступні 1,5 роки прем'єрами вже забезпечені. От навіть якщо зараз повністю зупинити фінансування, закрити лавочку, ще роки 1,5 ми будемо дивитися українські прем'єри. Чи можете ви сказати, по інерції. Чи можете ви сказати, що це за кіно? Чи це секрет озвучувати кінострічки? Так, от це не секрет, навпаки, я з радістю їх прорекламую. Давайте. Там буквально цієї осені найближче, це от сьогодні вийшов фільм «Поліна» Оля Собарка, 5 вересня вийде фільм «Заборонений» про Василя Стуса. Згаданий вами Іловайськ вийде перед цим, але він створювався без державної підтримки. Так. То я мало про цей проект знаю. Також в вересні вийде сімейне таке sci-fi пригодницьке кіно підліткове Fox Story Max. В жовтні вийде фільм Ахтема Сейтаблаєва за Франком Захар Беркут. В листопаді буде прем'єра фільму Агнєшки Холланд. Він буде мати іншу назву в прокаті українською, але міжнародна назва «Містер Джонс» про Голодомор, про Гарета Джонса, валійського журналіста, який розповів правду про Голодомор. І, до речі, світ йому не повірив тоді. Так само це дуже нагадує нашу сучасну ситуацію і абсолютно повторюється історія. Буде фільм в грудні, екранізація «Чорного ворона» за романом Шкляра, режисера Тараса Ткаченка, до речі, створений за підтримки Держкіно групою компанії «1+1». Бачите, незважаючи на те, що вони нас критикували, ми продовжували фінансувати їх проекти. Що говорить про те, що ми створювали рівні умови абсолютно для всіх, незалежно від будь-якої кон'юнктури. І ще багато фільмів. Наступного січня вийде фільм «Черкаси» про події в Криму, про тральщик Черкаси, який останній з українських кораблів тримав там оборону на озері Донузлав. В березні наступного року вийде фільм Михайла Іллєнка «Толока». Нарешті такий фільм, який дуже довго йшов до глядача. І ще багато. Я, на щастя, ви знаєте, я дожив до того моменту, коли я не можу запам'ятати всі прем'єри заплановані українських фільмів, тому що вони вже вимірюються на найближчі рік-1,5 десятками, і я просто вже, моя пам'ять не втримує все це без шпаргалки. Ви от спочатку згадали фільм «Поліна». Я правильно розумію, це той фільм, який ще почали знімати, здається, 2-3 роки тому. Там дівчинка Поліна, вона грає головну роль. І там ще грав Василь Вірастюк. Так. І це один з перших фільмів, де постпродакшн робився, я не знаю, як потім, тому що я був безпосередньо в перші дні початку зйомок, де постпродакшн, це графіка, воно все робилося за найсучаснішими методами, і там оператором був особистий оператор Люка Бессона, який зняв легендарне «Таксі». Він зняв «П'ятий елемент», він зняв Леона Кіллера, і там навіть в епізодичній ролі з'являється Жан Рено. Оце клас. Оце мені дуже цікаво. До речі, взагалі там дуже такий крутий міжнародний каст вдалося зібрати режисеру Олясу. Завдяки його особистій харизмі він сюди притягнув дуже багато відомих в Америці, в Європі акторів. І, до речі, після цього фільму Жан Рено приїхав зніматися в Україні, в Карпатах він знімався і в Києві.
І пробув тут десь місяці півтора у нас. Дуже задоволений залишився Україною, українцями і українською кіноіндустрією. Ми навіть з ним мали прес-конференцію спільно. Я досі цим дуже пишаюся, що я з таким крутою зіркою такою там Ну, бачите, я це прес-конференції давав. Я це до чого все веду? Що от тут, окрім того, ну, я, чесно кажучи, відштовхувався до інтерв'ю, готувався з вами, починаючи з критики, яку знайшов, на те, що українське кіно виробляється, так, але воно збиткове, дуже багато грошей виділяється, утім, інколи якість кульгає, інколи, навпаки, якість дуже крута, і там звук, і постпродакшн, і так далі. І до чого я все це веду? Що тут же справа кіновиробництва, можливо, погоджуєтесь, можливо, ні. Це, по суті, інвестиція не тільки просто раз показали і все. От я чому зачепнув фільм «Поліна»? Тому що це, по суті, інвестиція в пізнаваність України, це залучення реально міжнародних, легендарних всесвітніх кіноакторів, режисерів, створювачів, операторів до України. Це вже така собі реклама, інвестиція в майбутнє. Це комплексна. Знаєте, от коли кажуть, скільки там і все прив'язують оцінку, що кіно там повернуло стільки чи менше, чи більше. По-перше, забувають про тенденції, що ці повернення вони суттєво зростають рок від року. А по-друге, давайте задамо питання, скільки повернула освіта? А скільки повернуло Міністерство охорони здоров'я? Це що, інвестиції були? Це були вкладення в майбутнє, в освіту, здоров'я. А це інвестиція в культуру. Її результат не можна вимірювати тими ж там, KPI, які в бізнесі використовуються. Бо з точки зору бізнесу і освіту не треба було б фінансувати, і тим більше медицину, і якщо ми хочемо просто повертати гроші. І довелося би багато чого тоді переглянути. Коли ми фінансуємо кіно, ми фінансуємо не тільки створення фільмів як елементу, як продукції, яка формує національну самоідентифікацію і таким чином формує і сприяє взагалі формуванню певної спільноти, яка є нацією, яка творить державу. Ми також фінансуємо це як інновативну креативну індустрію, яка необхідна сучасній державі. Там працює величезна кількість кваліфікованого персоналу, працюють новітні технології, ми їх розвиваємо. По-третє, це дійсно сприяє донесенню нашої думки на міжнародний рівень. Коли фільм «Донбас» демонструвався в Каннах, для Росії це був сильний удар інформаційного плану. Зараз прем'єра фільму «Черкаси» про події в Криму, де описується, що ж тоді відбувалося насправді, буде в Варшаві, наприклад, на міжнародному кінофестивалі. Це теж елемент нашої дипломатії і нашої боротьби за правду на міжнародному рівні. Дуже інформаційного спротиву. І інформаційного спротиву. Це третій вимір. Четвертий вимір – це просто популяризація України. Ми дуже багато фільмів робимо в копродукції, і не тільки з такими відомими людьми, як Люк Бессон. Ми, наприклад, копродюсуємо фільми з такими людьми, як Маріан Слот, це французька продюсерка данського походження, яка продюсувала абсолютну більшість фільмів Ларса фон Трієра, наприклад. Це людина, яка створила там, і «Німфоманку», і все, що хочете, і «Співаючу в темряві», і та майже всі його фільми. І вона особисто приїжджає до нас на пітчинг, на публічний конкурс, виходить перед нашими експертами, виступає. Це вже рівень. Це, мені просто неймовірно почесно сидіти і слухати, як захищає свій проєкт перед нами от така людина. І вона вважає це правильним. І вона вважає нас повноцінними, рівноцінними партнерами. Це теж індустріальне визнання, коли до нас приїжджає там Жан Рено, інші зірки, їх доволі багато приїжджає, насправді. У нас знімалася в фільмах за підтримки Держкіно Ванеса Параді, наприклад. Так, я це пам'ятаю.
І багато хто. Я пам'ятаю, я тоді працював на іншому телеканалі. Я пам'ятаю, що щойно дізналися інсайдерські дещо. Вони спереді приїжджає у Київ. Агенти просили наказати, що вона перебувала в Україні. Пізніше сказали, в останній день буде прес-конференція, і тоді вже можна буде сказати. І от ми хотіли ексклюзивно її записати, і коли подзвонили знайшли речницю, помічницю, то ви сказали, не здивуйтесь, але ваша інсайдерська інформація вже 12 телеканал, який телефонує на інтерв'ю. Ну, це теж, до чого я все це веду, це класно, це позитивно. Утім, ще ви згадали про одне кіно, називається воно «Заборонений», про Василя Стуса. Воно зазнало так само таких трошечки, як ви про Донбас говорили, що в Росії це трошки нервували, коли цей фільм вийшов у прокат. А от про «Заборонений», про фільм, теж трошки зараз поговоримо після того, як режисери наші покажуть трейлер цього фільму, який, до речі, у вересні вже буде прем'єра. 5 вересня. 5 вересня. Геть окупантів з Праги! Чоловік підпалив сам себе на Хрещатику. Палав як смолоскип. Протестував проти вводу радянських військ до Праги. А ми всі мовчимо. Ти розумієш, ми всі мовчимо! Всі, хто проти диктатури, встаньте! Мене звільнили з аспірантури за протест проти репресій. Я не міг змовчати. Бо ти говориш про те, про що мільйони мовчать. Тільки в Радянському Союзі могли запроторити поета до кочегарки. Я глубоко предан коммунистической партии. Ты сволочь, ты меня сянешь. Надолго. Он находится на особом режиме. Рукописи изымаемы регулярно. Сьогодні нарешті закінчив збірку. Националисты собираются выдвигать Стуса на Нобелевскую премию. Отстреливать таких надо, как собак бешеных. Наша задача, товарищ майор, приручать. Ви достатньо настраждались. Я хочу це припинити. Я хочу забрати вас до Києва. Насколько вы, Вера Холера? Як же інші? Якщо повірите ви, то повірять і інші. О Стусе надо позаботиться. А только эта заезжая сука! Уедет, и от тебя на куски разрежу. Бойся меня. Стус, бойся. Може, будете співпрацювати? Рукописи не горять. Горять, Василю Семеновичу, горять. Оголошую голодування. А какую голодовку? До кінця. У мене аж мурахи по тілу, чесно кажучи, від перегляду цього трейлеру. Я вважаю особисто, нехай хтось, можливо, там потім скує, або сміється, або ще щось, але для мене такі історичні фільми в такій сучасній обробці, з такою сюжетною лінією дуже і дуже важливі. Для мене, як для журналіста, особисто в інформаційному спротиві. Я з вами згоден абсолютно. І ви розумієте, що оці вже після того, як фільм почав зніматися, почалися настільки потужні паралелі з реальністю, наприклад, те ж саме голодування Олега Сенцова і багато інших речей. Вони роблять це вже кіно, такі фільми не тільки історичними, не тільки про минуле, а й про майбутнє. Я дуже багато уваги приділив, не пов'язано це було з цим фільмом, взагалі темі, наприклад, виступу і прем'єри «Тіні забутих предків», все, що там відбувалося, бо це фраза «Хто проти репресій, встаньте», вона була саме там сказана, коли відбувалася прем'єра в 65-му році в кінотеатрі «Україна», який, до речі, тепер закритий, невідомо, що з ним буде, фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Там на сцені також стояв і мій батько, який був оператором-постановником цього фільму, і він мені розповідав особисто, як це було. А потім ми, готуючи матеріал до документального фільму про мого батька, який ще досі не готовий, ми знайшли в архіві документи СБУ, документи тодішнього КДБ,
доповідь агента, одного з агента, про те, як і що там відбувалося. І тоді там в основній доповіді було написано, що прізвище, хто кричав, хто проти репресій, встаньте, встановлюється. І там потім додаток, вже від руки написана довідка лейтенантом КГБ, там є його прізвище, що за оперативними даними було встановлено, що чоловіком, викрикивающим на сеансі слова «Кто против репрессий, встаньте, где же правда?», был Стус Василий, информация о котором есть у Комітету государственної безпеки. Це і написано це рукою цього агента. От коли такий документ дивишся, то дійсно пробирають певні дуже сильні емоції. А батько мені потім розказав, що він, коли фільм вже запустили, прямо поки вони стояли на сцені, коли все це почалося, вирубили світло і включили фільм, проекцію, щоб зупинити ці виступи. І він ніколи не дивився свої фільми в залі на прем'єрах. І він вийшов покурити в скверик напроти кінотеатру України, скверик там досі на місці, сидів і бачив, як до кінотеатру під'їхало кілька вантажівок, з яких почали вистрибувати хлопці, не в формі, а всі в однакових сірих костюмах, краватках, білих сорочках спортивного вигляду. І почали оточувати просто кінотеатр. І він зрозумів, що зараз може статися просто масовий арешт всіх підряд, хто там був. І він подумав, що треба повертатися, бо якщо всіх заарештують, його ні, можуть подумати, що він якось має причетність до цього. І він зайшов всередину і вже сидів і чекав, що буде далі. Но в той вечір нікого не арештували, а Чорновола, Стуса і Дзюбу арештували через деякий час, щоб не робити зразу це, не прив'язувати до цих подій, бо це був такий потужний виступ, що тоді навіть радянська влада побоялася застосувати силу безпосередньо до тих, хто там це зробив. А встав весь зал, насправді. Коли готувалися зйомки, були зйомки фільму «Заборонений», лунала інформація, що з оточення Віктора Медведчука хтось був проти того, аби цей фільм транслювали. Таке було? До Держкіно ніяких не надходило таких, скажімо так, ніяких офіційних чи неофіційних там якісь таких прохань чи побажань до нас не надходило. Були чутки, що нібито, можливо, авторам і продюсерам були якісь такі речі, але підтвердити це наразі також немає можливості. Але були публічні заяви адвоката про те, що вони, якщо щось їм не сподобається, вони будуть вживати якісь заходи юридичного характеру. Там є формальні нюанси, коли дійсно, якщо ти згадуєш реальні події навіть в художньому творі і реально людину, то ти маєш фактично, вимога є Цивільного кодексу, що необхідно отримати згоду такої людини. Тому, очевидно, авторам фільму довелося певні перестороги з цього приводу зробити, щоб позбавити таких юридичних підстав для якихось позовів і так далі. Але сцена суду над Василем Стусу там присутня, я бачив фільм вже, і в сцені суду вона абсолютно документальна, на відміну від багатьох інших сцен. І всі фрази і всі персонажі присутні в сцені, все, що відбувається, просто це екранізація протоколу судового засідання, дослівна. Хто що говорив і в якому порядку. Дякую за цю відповідь. До ще однієї теми короткою хочу підійти, тому що лишається менше 10 хвилин до кінця ефіру. Виступаєш у Росії, позбавляєшся українського громадянства. Саме такої думки в наших ефірах дотрималися вже кілька людей. Останнім був журналіст та письменник Юрій Макаров. Давайте послухаємо. 95% наших рок- і поп-виконавців їздять до Москви. І якісь винятки, які можуть зацікавити аудиторію інших країн, скажімо, Duck Daughters. Таким чином, от ти взяв мікрофон, співаєш попсу,
тебе автоматично треба позбавляти громадянства. Тому що, я ж кажу, 95%. Я всім ставлю це питання насправді. Це моє особисте бажання. Одразу скажу щодо виступів у Росії. Ваше бажання щодо цього, точніше, перепрошую, не бажання, а ваші думки щодо того, що робити з людьми, з акторами, співаками, які виступають в Росії сьогодні під час війни та окупації. Я з моральної точки зору погоджуюсь з тим, що говорить пан Макаров. Але оскільки я юрист, я змушений нагадати, що Конституція України забороняє позбавляти громадян України громадянства і видавати їх третім державам. Тому очевидно, що юридично це реалізувати немає можливості, тим більше, що Конституція записала це в розділ, наскільки я пам'ятаю, саме прав громадян. І там же написано, що ці права ні в якому випадку не можуть бути скорочені навіть шляхом внесення змін до Конституції. Тобто цю норму навіть неможливо змінити. Це просто мені говорить юрист, але я також вважаю, що це абсолютно ненормально, коли йде війна, їздити на заробітки, публічно розважати людей, які окуповували Крим, які зараз воюють проти нас на Донбасі, які регулярно вбивають українських військових, і добровольців, і волонтерів. І це продовжується вже 5 років, більше 5 років по сьогоднішній день. І далі закривати очі на цю проблему, в принципі, якщо ми будемо далі це робити, то ступень толерантності до таких подій, вона стане шкідливою настільки, вона почне становити загрозу вже українській державності. Тому що якщо ми не зважаємо на це все, я от чесно не уявляю собі, якби в 40-му році, наприклад, в Лондоні влаштовували показ фільмів Лені Ріфеншталь, посилаючись на те, що це велике мистецтво, хоч і пропаганда нацистська, але, мовляв, це ж якісно зроблено. Я просто не уявляю собі, щоб мешканці Лондона зробили з тим, хто б з такою ініціативою виступив. Дякую за цю відповідь. І на сам кінець, як і обіцяв нашим глядачам, я спеціально підбірку таких найяскравіших трейлерів, які особисто ці кінострічки очікую. Ми подивилися з вами вже трейлер фільму «Заборонений», а от зараз хочу, щоб ви подивилися трейлер фільму «Іловайськ», це буквально 2 хвилини, потім коротко до коментарів повертаємось до студії. Увага на екран. Ти віриш, що вони просто так дозволять нам вийти? Може, ще вийде вклонися їм низенько? Та ладно. Що ладно? Що собака, щоб кожному лапку подавати? Май совість. Щоб ти нахер свою совість. В конце концов, ну же кто-то должен нас, русских, защищать. Каких русских? От кого защищать? Я просто хочу, чтобы Лешка вернулся домой. Другий взвод, крою на землю. Третій взвод. Бери, шуруй на попасну. Чисто. Чисто. People are sick and tired. I've not seen any changes for the last 20 years. Один на Донецьк прибережи! От за це ти вже не переживай! Украинцы наступление идут. Ты же знаешь, где я работаю. И что будет, если... СССР кто развалил? Хохлы, У нас нет времени на калькуляторе считать, сколько их там. Это приказ. Як завжди. Спускаємося по одному! Це Бішут. Другий поверх чисто, проходимо. Куда видишь, красивая? Граната!
Там, де й були. На нашій не своїй землі. Ну що, уїхали. Де у складі півтонної колони? Плюс. Гадаю, що таких фільмів про сучасність, про всі події, які відбувалися 5 років тому і продовжуються понині, треба робити якомога більше. Погоджуєтесь? Ну, я погоджуюсь. На останньому конкурсі, до речі, нашому переміг фільм режисера Андрія Ковуна, теж про ці ж події. Так що це не останній фільм на цю тему точно. І я вам за це дуже дякую. Дякую, що долучились до ефіру, що поділились з нами думками і взагалі розказали, не полінилися, знайшли час прийти до нас і про все це поговорити. Пилип Іллєнко, екс-голова Державного агентства України з питань кіно, був гостем цього дня, цієї години в нашій студії. Я нагадаю, що повний випуск цієї програми ви вже можете побачити на нашому YouTube-каналі, на сайті atr.ua. І, звісно, найцікавіші моменти, фрагменти читайте на сайті і роздивляйтесь на Фейсбук-сторінці телеканалу АТР. Дякую вам дуже за те, що були з нами. Мене звати Олег Борисов. Побачимось вже наступного четверга.